Найбільший акцент на засіданні зробили на затвердженні проектно-кошторисних документацій КП «Ірпінь Житло Інвестбуд». Ще одна вже перезріла проблема – забезпечення зовнішнього освітлення у стоянці. На світло у цьому мікрорайоні мешканці чекають уже шостий рік поспіль. Тож на роботу виділять більше півмільйона гривень. Будівництво мереж зовнішнього освітлення в мікрорайоні Стоянка. Є позитивний експертний звіт – 575 тисяч. Також до списку витрат – капітальний ремонт системи водовідведення на Перевокзальній площі 3. Мешканцям будинку за цією адресою міська влада обіцяла закінчити реконструкцію ще всередині червня. Але тут її навіть не починали. Цього разу на ремонт виділяють 300 тисяч гривень. Також кошти виділяють на капітальні ремонти інших будинків. Капітальний ремонт житлового будинку, заміна вікон місць загального користування на вулиці Громадянська, 6. Зведений кошторис на 16 тисяч. Капітальний ремонт житлового будинку по вулиці Гуцула, 40, зведений кошторис на 16 300. Капітальний ремонт житлового будинку по вулиці Озерна, 17, зведений кошторис на 15 578. А от на реконструкцію благоустрою на території насосної станції другого підйому по вулиці Чехова запланували майже 3,5 мільйони гривень. На оснащення станції очищення води за цією ж адресою – 30 мільйонів. Буріння свердловини по вулиці Покровській для центру стерилізації тварин – 50 тисяч гривень. Та попри витрати на водоканал, мешканці Приірпіння постійно скаржаться на низьку якість води та ще й за завищеною ціною. Мікробіологічні показники нестандартні. А мікробіологічні показники – це нестандартне. Це пряма загроза здоров'ю населення. Ми знаємо, що деякі кишкові інфекції переносяться через воду. Вода може виступати фактором передачі, в тому числі і вірусні захворювання, такі, наприклад, як вірусний гепатит А. На виконкомі згадали і про забудовників-боржників, які не сплачують пайову участь. Злосні боржники, такі, наприклад, як Орлан Інвест, програємо суди, описуємо майно. І, відповідно, це майно має зберігатися, відповідно, до того, поки воно буде продано за аукціон і гроші будуть повернуті до бюджету міста. Як відомо, представляє згадану будівельну компанію колишній соратник екс-мера Володимира Карплюка Антон Мирончук. За традицією, представники місцевої влади не карають лише тих, хто до них наближений. Оксана Мусенко, Дмитро Маркевич.